Страсна п'ятниця – чи не найскорботніший день в році для кожного християнина. Цього дня в церквах не правлять літургії, замовкають дзвони, тисячі вірників приходять в церкву, аби притулитися до плащаниці. Ісус приніс себе в жертву, вчинивши відкуплення людських гріхів, був розп'ятий за нас. А в плащаниці огорнули тіло його після зняття з хреста, на тканині залишився його образ, який прославляють у всьому світі. У соборі греко-католицької єпархії Яблуко ніде впасти винес у плащаниці, у жгородці чекали всередині собору на дворі. Процесійний хід відбувся довкола собору під звук калатав. Плащаницю було внесено всередину, де владика та священнослужителі віддали поклін Христові, владика Ніл звернувся до вірників. Не вмію бути, як мати Тереза. Так, я є такий. Але якщо я відкриваю серце на Слово Ісуса, якщо я стаю перед Ним на коліна і кажу: Господи, я знаю, що я є грішна людина, але ти мене помий. Я є прирозбійник. Хочу тебе приймати в святому причасті. Знаю, що моя молитва не раз є розсіяна, що я навіть не вмію, може, молитися, як той розбійник. Може, молюся багато, але щирості там бракує. Але сьогодні я, Господи, хочу, як той розбійник, сказати: пом'яни мене, коли прийдеш у царстві Твоє. Священнослужителі поцілували 5 ран Ісуса, а слідом за ним до плащаниці, упавши на коліна, підходили і парафіяни. Так дійсно молитовно завершили наш сьогоднішній вечір. Всіх вам миру, благодаті, радості.